Куртки від тисячі, рукавиці до сотні. Холод заганяє черкасців до магазинів за зимовими закупами. У скільки обійдеться тепле одягання, порахували мої колеги. Аби пошопитися, обрали найбільш економний варіант. За зимовими закупами йдемо на центральний ринок. Це порівняно одне з найдешевших місць. Одразу прямуємо до верхнього одягу. В найбільш ходових варіантах – жіночі пуховики. Різнокольорові та на будь-який смак. Ціна коливається від 1,5 до 2 тисяч гривень. Зимові куртки теж в попиті. Щоправда, тепла дають менше, говорять продавці. Але і ціна порадує – мінус кількасот гривень. За штучне хутро ж доведеться викласти від 2 тисяч гривень до 3. Від моделі, там, від ткані, яка ткань, якась дорожча, якась дешевша, пошив, фурнітура, ну все це входить в ціну. Мабуть, саме дорожча така найбільш ходова модель. Натуральність коштує дорожче. Купити дублянку можна мінімум за 4-5 тисяч гривень, а прайс-лист на справжнє хутро починається з кільканадцяти тисяч. Передня частина теж норочка повністю, а тут все остальне буде мутончик. Це наскільки коштує? Ну, це до 15, ну, роблять скидочки. Зимовий чоловічий гардероб коштуватиме дешевше. Середня ціна на куртки – від 1,5 тисячі. 1650, парка – 1350. Є, ось тут у мене є по 1200, 1100, все 1100. Смотря, що ви виберете. Батали у мене дорожчі, вони 1800-1900, це які розміри до 62-го, до 66-го розміру. Ні, вже перша це пройшла волна, йде друга, третя. Росте долар, але ціна на них теж буде рости, тому що закупка буде вище. Почався сезон і на зимове взуття. Коричневе, синє, світле та офіційно чорне. Минулорічні моделі розпродають за 600-800 гривень. За новинки ж доведеться заплатити втричі більше. Від 1,5 тисячі доведеться викласти і за чоловіче взуття. Молодь більше такого спорт беруть, спортивне. А старші мужчини, вони більше люблять типу, такого, щось, сапоги, ботинки такого, повище щось. В теплі взимку треба тримати не лише ноги. Аби не застудитися, обов'язковий головний убір. Найдешевший від сотні гривень. На шарф додатково збідніє гаманець ще на 200. Такі от тоненькі, простенькі, вони по 130, по 140. Шарфіки від 180, 180, 200, 220 і по 230 тут от. Однотонные или же цветные. Вот сейчас очень модно, молодежь, 230 ушки, 170 ушки, 170 вязаные ушки. Вот, котики сейчас очень-очень модно. Аби зігріти руки, тими ж руками треба заплатити від 80 гривень, а на шкіряні рукавиці – від 150. Загалом на зимовий гардероб треба готувати не менше 4 тисяч гривень. І це за найощадливішим прайсом. Але продавці бідкаються, покупця зараз важко знайти і на найдешевші товари. Торговлі ні, ви бачите самі. Нам нечем даже оплачивать места. Нам нельзя сейчас бросить предпринимательство, потому что у нас товар. Нам некуда его девать. 200-300 гривень на курточці наварю, ще зовсім. Оце, якщо взяти вівторок, середа, четвер, я ще ні одної єдиниці не продала. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Віка, новини.